Доброго дня всім родичам Гарбузовим та шанувальникам кіномистецтва. В новорічні свята великий здоровань кладе подарунки під ялинку всім слухняним глядачам. А Миклуха підкладе вам гарненьку рекомендацію. Хвільмову рекомендацію. Що ж за презент? Який хвільм? А ось о зараз й дізнаєтесь. Крутимо пилівку. «Охоронець», а в оригіналі «Йоджімбо», зрежисований великим та могутнім Акірою Курасава. «Охоронець» є один з найбільш відомих та шанованих самурайських фільмів будь-коли створених. Легендарний актор Тосіро Міфуне виступає у ролі безіменного Роніна – майстра меча. Під час своїх скитань він натикається на маленьке затхле містечко. Цим хутором керують два бандюцькі клани, міжособиці яких не дають спати та пускати шептунів у мирі й злагоді місцевим жителям. Аби звільнити містечко від терору бандюків, моторний Ронін намагається обдурити блатних на відкриту війну один з одним, аби таким чином вони один одного покоцали. Однак, на шляху до успіху з'являється чимало перешкод, серед яких поява кмітливо хтивого борзюка, безжального уносуки, зі смертоносним револьвером. На момент виходу хвільму у світ, Курасава вже мав вражаюче резюме. 19 успішних картин на зразок «Расьомон», «Жити», «Сім самураїв», «Трон в крові». «Йоджімбо» була другою за рахунком картиною, яку режисер змайстрував під дахом власної компанії «Куросава Продакшнс Ко». Однак, цей самурайський фільм чимало відрізнявся від попередніх шедеврів майстра. Японія проходила через період реконструкції після Другої світової війни, а Куросава був глибоко розчарований ходом діла, де країну поглинала політична корупція та розгул мафії. Якщо у своїх попередніх фільмах майстер натякав, що зло можна подолати, якщо почати з себе, то в «Йоджімбо» Куросава ніби піднімає руки в повітря, махає білим прапорцем з криками «Я здаюся! Мирно вирішити питання не виходить! Тож тепер я буду мстить, і мстя моя страшна!» У цей раз пан Куросава не пропонує мирне вирішення проблеми. Натомість він вносить в історію образ незламного месника, чи може злодоброго духа, моральний компас якого не перешкоджає йому використовувати хитрі ворожі методи, аби наказати поганців. Куросава так описував концепцію фільму. «Мені також тогить світ якудзи. Тому, щоб перемогти їхнє зло, я придумав супер-самурая, якого грає Міфуне. Він був зовняком, свого рода розбійником, що дозволяло йому діяти гнучко та непередбачувано. Такий самурай з уявою та відсутністю правил був знатно могутніший за справжнього самурая і таким чином міг напакостити цим ганстерам. Будучи жанровим хвільмом, «Йоджімбо» грає з умовностями попередніх самурайських картин, таких як «Людство» та «Паперові кулі» Садао Яманаки. Хвільм Куросави поєднує естетику самурайського жанру з елементами вестерну. Будучи палким прихильником легендарного Джона Форда, правоця жанру ковбоїв та револьверів, Акіра Куросава запозичив чимало візуальних характеристик жанру у «Йоджімбо». Найяскравішим прикладом є персонаж, якого грає Накадай – Уносуке, який орудує ковбойською пістолею. Японський фольклор був іншим джерелом натхнення для автора. Образ Міфуне має чимало збіжностей з Маребіто, духом з японської міфології, яких описують так. Загадковий незнайомець, який являється у містах чи селищах, з яким потрібно поводитись дуже обережно, так як вони приносять благословення для тих, хто добре до них ставиться, але можуть знищити людину чи місце, де вона живе, якщо останній буде ставитись до духа недобросовісно. «Йоджімбо» є ідеальним Куросава-коктейлем. Добра жменя шаленої погоди, перемішана з дольками колоритних персонажів а на горі сяє вишенька з хитро зліплених мізансцен.
Ням-ням-ням-ням-ням. А це що? Цариця небесна і всі святі. Ультранасилля! З Йоджімбо Куросава спеціально вирішив розсунути кордони жанру, вкинувши у міксер реалістичне м'ясо та кровушку. Він хотів підкреслити, якими фальшивими зазвичай були хвільми про самураїв тих часів, і яким жахливим та моторошним може бути вбивство людини та контакт плоті зі сталлю. Пізніше маестро пошкодує про цей крок, оскільки він породив масовий рух у міжнародному кінематографі, який не вщухає й до сьогодні. Картина отримала численні номінації та нагороди на світових фестивалях, включаючи номінацію на Оскар за найкращий дизайн костюмів. На фестивалі у Венеції актор Тосіро Міфуне виборов кубок Вольпі у категорії «Найкращий актор». Опа. Картина була настільки впливовою, що перша частина всесвітньо відомої доларової трилогії Серджіо Леоне «За жменю доларів» потрапила у судову халепу через плагіат. Легендарний італійський вестерн з Клінтом Іствудом у головній ролі силача Базімені майже покадрово копіював численні сцени з Йоджімбо, через що компанія Куросави подала позов до суду у справі плагіату. That's my bar. He copied my whole fucking flow. That's kiss me through the phone. He copied my whole fucking flow. Oh, word for word, bar for bar. Oh, don't act shit. Like I didn't make Drake, nigga. Don't do that. Після виходу фільму в прокат Куросава написав Серджіо Леоне письмецо. Сеньор Леоне, я щойно мав можливість побачити ваш фільм. Це дуже гарний фільм, але це мій фільм. Оскільки Японія є підписантом Бернської конвенції про міжнародне авторське право, ви повинні заплатити мені. Куросава виграв позов, віджав кругленьку суму грошей і відкликав вихід за жменю доларів у прокат на кілька років. I'm the boss. Yeah, I got it. I'm the boss. Okay, great, I heard you. Bye. 50 років після виходу Йоджімбо понині залишається одним з найкращих фільмів будь-коли знятих. Еталоном жанру та джерелом натхнення для незліченної кількості хвільмів та продуктів масової культури, серед яких вестерни Леоне, Джанго, Корбуччі чи навіть діснеївський Мандавошкець. Навіть якщо вас жахають чорнобілі старі хвільми, я закликаю вас дати Йоджімбо шанс. Адже неспроста цей шедевр ще досі залишається релевантним та улюбленим хвільмом фанатів кіно по всьому світу. Йоджімбо вас здивує, причарує, розважить. І, дай Бог, відкладеться у пам'яті, як фантастична робота одного з найкращих режисерів усіх часів та народів.